Мабуть, мої улюблені європейці. Вони від початку до кінця пройшли цей ад. Почали допомагати одним із перших. Очолюють лідерство серед країн, які допомагають. Як ви ставитесь до Великої Британії? До кого? Великого кого? Британії. А, Великої Британії? Це круті чуваки. Я, як дипломований юрист-міжнародник, вам кажу, що англійці взагалі прикольні. І британці в цілому. Це нам треба робити унію якусь круту. Це я жартую зараз. Ну, але напівжартую. Польща, Британія, Україна, Балти. Оце, типу, мощні такі країни, які не бояться називати речі своїми іменами. Тому я люблю бритів. Ця країна нам зараз дуже допомагає. І всі мої рази в житті, коли я працювала з британцями, я була щаслива працювати з цією нацією. Ой, асоціації супер. 6-го була коронація Чарльза, це просто клас. Ну, стала країна, яка змогла подолати кризи, яка має традиції, яка поважає, ну, в більшій степені, мабуть, закон. Дуже імпонується країна. Дуже, дуже позитивно. Це наші партнери, це наші друзі. Я рахую, бріти і ми, українці, по менталітету, ми дуже схожі з ними. Я очень хорошо отношусь к Британии, я вам скажу почему. Мой отец очень известный спортсмен, альпинист с мировым именем. И вот в Британии есть клуб, в котором он номер один. Он покорил гору Ужба, и это теперь никто никогда не сделает лучше его. Поэтому эта страна для меня, в общем-то, даже где-то как-то... Полевой Борис, ой, Полевой Григорій Володимирович. Як ви ставитесь до Великої Британії? Великої Британії? Ну, взагалі, мені подобається ця країна, її менталітет, а також там, взагалі, ця культура мені по душі. Якщо дивлячись з повномасштабного вторгнення, то, звичайно, ставлюсь позитивно, бо вони нас підтримують. А так, щоб прям думати, я не так багато подорожував, щоб якось осмислювати британців як націю глибше, ніж підтримку України, тому зараз поділ країн швидше ділиться на це. Прекрасно, ставлюсь, це наші друзі. Вважаю, що нам потрібно розвивати відносини з Британією, тому що вони не просто допомагають нам, вони очолюють лідерство серед країн, які допомагають. І я думаю, що це залишиться навіть після війни. Ми будемо дружити з ними, і потрібно розвивати відносини на новий рівень, виводити їх. І ми від цього тільки виграємо, і вони так само. Як ви ставитесь до Великої Британії? Позитивно. Це наш друг. Ставлюсь позитивно. Хороша країна, дуже гарна. Приємні відчуття при спогадах про Велику Британію, бо насправді це... як якийсь такий антагоніст до моєму розумінні до ідейно до Америки, яка для мене такою являється трохи представлінням мейнстрімної країни, і Велика Британія для мене навпаки така більш затишна, більш камерна, локальне, такі вайби, скажімо так, районні. І от мені здається, до Великої Британії українцям набагато ближче, відчуття лежать ближче набагато. Особливо до Британії я ставлюсь, ну, може, краще, ніж до якихось других. Це моє відчуття. І... Красива страна, бувала пару раз в Великій Британії, непосередньо в Лондоні дважды. Очень положительно. Каждая страна уникальна, нельзя сказать, что одна лучше другой. И в каждой есть своё что-то интересное. Что про британцев можете сказать? На отдыхе ведут себя очень открыто. Пьют много пива, то, что я знаю. И любят гулять. Они такие очень, скажем так, свободные, я бы так сказала. Много работают и умеют правильно отдыхать. Мы их мало знаем, але за все своє життя звикли до того, що це почуття власної гідності і почуття обов'язково, що це світ оцієї любові. І ніхто, мені здається, що це національна традиція, не втручається в це. Відстань між людьми і відстань між життям.
оце найгірше, що було в Радянському Союзі, те, що вся непотріб ліз тобі в душу. Мабуть, мої улюблені європейці. Щось цікаве, може, можете підмітити про них? Вони дуже освічені, вони глибокі, вони дуже іронічні і дуже розумні. Ви підмітили якісь розбіжності або те, що схоже з нами? Вони 100% більш традиційні. Через століття, мабуть, тисячоліття. Дуже багато років традиції. Ми свіжа і нова нація, молода. Нам легше валити бар'єри і робити свої нові правила, і змінювати себе і країну. Британці, мені здається, трошки важче через історичний контекст. Але спільного... Я думаю, що ми, як українці, не боїмося сміятися над собою і на, ну, і з ситуації. І гумор британців – це не міф. Це люди, які дійсно можуть посміятися. Це наш, в нас спільне. До британців 50 на 50, адже я була в Лондоні. І більшість британців ніби й хороші, але є деякі британці, що тобі будуть посміхатися, але потім навпаки такі не сильно позитивні люди. Дуже позитивно. Це наші партнери, це наші друзі. Я рахую, бріти і ми, українці, по менталітету, ми дуже схожі з ними. Вони завжди мені нравились. Мій улюблений автор був це Дікінс. І я його коли читала, всі надо мною сміялися. Я кажу, що тобі це? Я кажу, а мені дуже подобається. Бріти молодці, дивіться, що я можу сказати. Хороший народ, хороша країна. Там ряд країн, коротше, хороша країна, хороший народ. Якщо подивитися в історію, то британці, вони ж воювали з нацистами з 39 по 45. Тобто вони від початку до кінця пройшли цей ад. Тому і вистояли, не зламалися. Тому я ще раз говорю, я брітами захоплююсь, як країною, так і народом. А що знаєте про допомогу від Британії Україні? Ну, щось, що з новин чую, те знаю. Я особливо... Ну, я розумію, що, допустимо, вся допомога не розкривається, є там різні пакети допомоги, які нам ідуть. Знаю, що Британія є нашим союзником в питанні F-16. Ну, та якось так. Дають нам зброю, тяжке-важке озброєння. Одразу ж стали на наш бік, по-перше. А по-друге, мені здається, що вони, вся країна, люди пережили тоді, під час Другої світової, що вони наодинці. Крім них ніхто не воював тоді. Я вже не кажу про Сталіна, про всі ці радянські викрутаси. Але і в світі інше теж, якщо згадати континентальну Європу. Хто дійсно був головним ворогом Німеччини? Британія. І вона її отримала поповну. І оце відчуття, я думаю, що воно дуже сильно, історично впливає на людей. Це боротьба за свою країну, за своє життя. Що ви знаєте про допомогу Британії Україні? Вони є в трійці країн, які найбільше нам допомагають в цій повномасштабній війні. І, власне, вони лобіюють дуже багато речей, на які інші країни місяцями, ну вже зараз більше року, не можуть наважитися. Британці дуже сміливо нам допомагають. Військова, фінансова допомога, людська допомога дуже велика. Ну, підтримка, на мою думку, безпрецедентна. Мені здається... Ні, ну так, британці молодці, так. Не буду казати, що прямо вони перші, ну супер. Що ви знаєте про допомогу Україні від Британії? Я знаю, що Британія дуже багато допомагала, і Борис Джонсон приїжджав, і все, це все как бы, на слуху. І это... Всього я не можу знати, тому що пересічні громадяни цього не знають.
Но то, что говорят средства массовой информации, я все это знаю, что это очень серьезная помощь и очень серьезная поддержка. Все? Знаю, ну, крім того, що там висвітлюється в ЗМІ в плані зброї і підтримки Джонсонюка, то ще знаю, що вони допомагають точно нашим музеям в плані цих упакування для експонатів картин. Саме те знаю, що якби ну небагато деталей, але знаю те, що вони допомагають як і фінансово, так і військова допомога йде. Плюс знаю, що люди, народ дуже сильно підтримує нас всередині країни. Прапори на вікнах вивішують, якісь речі роблять ті, що засвідчують їх підтримку нашої країни. І ну, більше таких деталей ніяких не можу назвати. Знаю, що вони, окрім фінансової допомоги, вони насправді дуже сильно виступають зі своєї сторони на політичних майданчиках, за що їм безмежна вдяка. Знаю, що вони почали допомагати одним із перших і допомагають дуже. Бріти молодці, вони нам дуже добре допомагають. І на початку війни, і зараз, і Борис Джонсон вже ж, да, ми всі його добре пам'ятаємо і знаємо. Дуже, дуже позитивно ставлюся. А що можете передати британцям від нас? Прохання давати більше. І запрошення на вареники. Пожелати оставатися в доброму здоров'ї, такими же веселими і продовжувати робити хороші діла. Що можете передати британцям від нас? Ну, як британцям робити правильні вибори, як і вони робили, мабуть, до цього. Так, більш конкретно нічого не скажу. Британцям передаю привіт величезний. Дякуємо вам, що підтримуєте Україну на політичному і на військовому фронті. І передати всім українцям, які зараз в Британії, які виїхали на час, або хтось виїхав, може, на постійно, повертайтесь, все буде добре, ми переможемо. В Британії класно, але в Україні буде ще круче. Що можете передати британцям? Дякую і... від щирого серця. Повагу і найкраще поважаю. Будьмо. Передати вдячність. Дякуємо за допомогою бізнесу у правді. Можете щось сказати британцям? Thank you very, very much.